Всім привіт! От вирішив зняти про свій курник, скажімо так, відео. Хотів розбивати його на частини, там про то, про все. Але в принципі практика показує, що людям не особо цікаво про це все дивитися. Тому я зніму зразу весь ролик про все, що і як. Я завів курей це вже більше півроку. Через інкубатор пройшов і так далі, бо яйця, інкубатор, все таке. Про це, якщо треба, я зніму, бо буду викладати. Ми купили цього року ще плюс 10 курчат, з них 5 померло. Того я вирішив, що тільки, слава Богу, з інкубаторських всі так і живуть. Нормально все, від малих до великих. Сам курник, це частина сараю, він з тої сторони, і там знизу, це туалет. Він будувався років, здається, 7-8 назад. Просто не було часу, ми тут не жили, то не було кому курей заводити. Потім от завів курей і вирішив зробити. Робив з того, що було під руками. Ось така територія обгорожена. Вона має так 4,5 метри до тої сітки. І отак от сюди до цього 3. Звідти від стопа сюди. Робив, от були стопи, була сітка. І от зверху це куски такої металевого каркаса. Просто ми по акції взяли довші. І пообрізали, от лишалось по півметра, я накрив. Чим спасаю? У нас тут бігають всякі, і коти, і не знаю, навіть лисиці бігають. Зараз вони ходять у нас зимою кури, а так тут сидять собі, я не переживаю, що хтось до них залізе. І частина шифера тут, брус. Там от, як видно, я поклав просто брус до стовпа і це все накрив. У нас було за цю зиму 2 рази сніг. Ось зараз кінець січня. Як бачите, болото і плюсова температура. То, в принципі, я думав, що провисне, десь може буде прогинатися, щоб налипало. Ні, все нормально. Навіть фірточку не було де, в принципі, показати цю, хто бачив відео на неї. Бо тому що в нас частіше отак може снігу намітати. Тому тут така фірточка, щоб відкатав і все. Щодо розмірів, до речі, чому 3 на 4,5? Я так прикинув. В принципі, в інтернеті пишуть, що на 1 квадратний метр йде від 2 до 5 курей. Тобто, якщо взяти, що в мене... тут 13,5 квадратів, це чисто лише подвір'я. То я спокійно можу тримати 25 і вище курей. Мені це, в принципі, поки що вистачає. Задумуюсь про там не знаю що, завжди можу додати сітку чи ще щось в тому дусі. Так, от щодо поїлок, скажімо так. Це на зиму варіант. Просто 5-літрова баклажка обрізана. Тут камінь всередині, вона в болоті. Я нічого не відмивав, все як є. Так воно в житті і буває. Це, в принципі, це я приніс. Воно в мене весняно-осінній варіант, скажімо так. Просто від ґрунтовки 2-літрова баклажка. Помита хорошо. І головне, щоб ґрунтовка там не висохла. Щоб не було залишків. Тут, не пам'ятаю, по-моєму, 3 літра чи 5 відро пластмасове обрізане. От на шурупи. Просто прикручено, не приклеєно нічого. Просто прикручено і воно тримається. І отвір. От буквально на палець нижче. Може чуть менше, ніж на палець. Набирається отвір, може сантиметр в діаметрі. Поклали пальцем, закрили отвір, налили води, закрутили повністю. Тут має бути резинка. Я спеціально вставляв, її не було. Зажали, пустили, воно набралося по цей отвір. Звичайна фізика. І все. І от на літо це таку баклажку 1-2 рази в день максимум. Далі, щодо годівниць. Це теж літній варіант особливо. Просто зробив на швидкоруч. Це вже 10-ка відро. І пластикова бутилка вже відрізана зверху. Тут, правда, отвори побільше. І вони понижчі від верха, бо кури розпорпують. І то все рівно це не зберігає від того, щоб вони не порозкидали пшеницю кругом. Ще є ось така. Для каші, там, для ще чогось. Кусок сотої труби розпилено. Дошки і... кусок ламіната. Може не зовсім естетично виглядає, але мені, щоб можна було їсти їм. Щоб годувало. І от зимовий варіант. Самий такий, замучений, скажімо так. Просто кришка. Ви сюди насипаєте їжу. Зазвичай практично в рівні я засипаю. Кілограмів, мабуть, за 2 йде сюди. І кладу. І хватає, в принципі, не на один день. Я трошки лінивий. То прийшов, відкрив курей, там, і вони собі тут їдять скільки хочуть. От ви, як бачите, пшениця є. Воно маленьке, але в принципі на курей хватає, по черзі поїдять. По ширині тут буквально 35 см. Як робиться?
ДСП-ха, менша ДСП-ха, щоб це під кутом було. Тут перепад приблизно 5 см. Ламінат виходить за межі, щоб сюди не капав дощ. Хоч тут є криша, але у нас вітер завіває і так далі. От воно навіть боком стоїть. Ну, кури все рівно так розпорпують трохи на землю. І тут ось ця нижня дошка. Ну, тут не видно її. Вона зроблена отак теж чуть під кутом, щоб пшениця сюди висипалась. І ось тут давайте згорну. От буквально чуть-чуть щілина. На 2 см. А це перепадом десь сантиметрів 5. Щоб вони, головне, щоб не викидали, я кажу. Бо кури дуже порпають так. Ну, клювами і так далі розкидають. Щодо самого курника. Це, в принципі, курник мав бути вище, там перемичка і так далі. А от це планувалося колись свиней тримати і так далі. Зробив от завіса, звичайна дверка з дошок зроблена. І вже коли прийшла зима, ну, зазвичай просто відкривав і тримав так. Але, щоб не виходило тепло, зробив ось таку штуку. Одна петля на двері. Просто ця ж дошка так була обрізана. Одна петля, тут гачок. Береться, чіпляється. В неї теж є, от, до речі, своя завіса. Закрив і все. І, в принципі, все нормально, ніхто туди не ходить. Щодо розмірів, кому буде цікаво. Проходять всі кури, всі петухи, вообще, взагалі проблем немає. Тут дошка 23. Ну і так вона. 30-35 по висоту. В принципі, цілком вистачає. Ну, а тепер щодо курятника. Ось так всередині. Тут не прибрано і тирсу, тут просто на дошках. Вчора, до речі, прибирав. Ну, кури сруть, особливо зараз зимою, коли більшість часу вони тут сидять, то гадять капітально. Тут оце я робив банти на першому поверсі. Відносно першому поверсі, скажімо так. Сам курник мав бути там зверху і звідси підніматися, але так як ми не заводили нічого і перекриття ще не зробив, то от зробив так, а потім вони почали залітати наверх, і щоб їм легше було спускатись і, в принципі, залітати, зробив ось такий трап. В них є своє вікно, зразу спланував. Оце сонце заходить, вже кури починають кладатись спати. Ну, спати, вони заходять всередину. Але в них є ось така лампочка, яка наводиться... Ну, я купив спеціальний таймер і от поклав його. Ось такий таймер, розетка. Фірма-виробник, в принципі, чи торгова марка, точніше, ролі не грає, вони всі однакові. Але брав саме такий, тому що він з пам'яті. От як видно, годинник іде, хоча він ніде не підключений, бо в нас буває світло вирубають і так далі. Просто наводив, от покажу, в мене воно зараз включається в 5.05, це якраз сонце заходить вже. І виключається, ну от зараз стоїть 19.50, ну в принципі близько 8. Я не так, ну, поступово додавав і так і залишив уже. Щоб було. Далі там переводиться. Там куча режимів. В принципі, цікава штука. Куча режимів. Наводиться погодинно, поденно. Навіть є як це, аварійні якісь там блимання і так далі. Потужність у неї написано 3600 Вт. Тому, в принципі, якби були морози і дійсно в курнику там було ближче до нуля, я планую зробити опалення. Ну, цього року вже вряд ли зроблю, бо ну, сенсу немає. Бачите, в нас тепло. То я сюди ще, напевно, і опалення ну, підключу. І в мене до опалення є своє ще релюха, але про опалення я поговорю, коли я його зроблю. Так от завдяки таймеру, в принципі, я поклав його і ніч стала в них менша, скажімо так, а день довший. Бо спочатку пробував, може, виключати, включати, інколи забуваєш. В принципі, почали тоді й нестись. Зразу кажу, не треба їм на ніч це лишати, кури теж повинні спати, їм треба спати вночі, в темряві саме. Тепер щодо гнізд. От є таких 4 гнізда на ніжках. Гнізда робляться приблизно на 4-5 курок одне. Я зразу вирішив зробити 4. Лучше один раз зробити більше, чим потім додавати чи ще щось. Тому... Робив по розмірах, от вони 35 на 35 см і в глибину теж 35, це такий куб, скажімо так. Робилось з старих кусків ДСПхи, тут от старі налічники, щоб сіно туди закласти, бортики, і також ось такий трап, щоб вони могли туди заходити, ті, що на другому поверсі. Вони звідси перепригають собі і туди заходять. Ну і зверху от такий дашок, він плоский, в
принципі, коли от загадять, я звідти змітаю. Все, розводьте курей, і хай буде у вас побільше яєць і м'яса.